Дівчата з Dag Daughters влаштували творчий вечір в рамках благодійного проєкту «Вірші вночі». Учасниці прочитали поезії відомих українських митців. Я найперший крок у глиб України. Мені видно все з чужої столиці. Не минулось і без звичного шоу, щоправда, у більш ліричному форматі. Анжеліко, Анжеліко, хіба ж можна такі речі? Можна отаке? Ще у життях минули, де були ми хлібиною, яблуком чи колесом. Без стону люблю, говорила нещирим тоном, до земного моря нещирим тоном, нещирим тоном на запитання. Не можу цього пригадати без стону, фальшивим тоном кохання. Гаразд, хай же буде усе просто так, все просто отак, просто так. Загалом за вечір було зібрано майже 5000 гривень для онкохворих дітей. Іра Мовчан, Настя Дев'ятова, спеціально для епізодів.